квартири – бетонні блоки. Розмітка, яку нанесли на швидкоруч, навіть балончик лишився і червоно-біла стрічка. Такі обмеження на одному із в'їздів у Давидів. Імітація обмежень. У селі біля Львова нарахували 8 вогнищ інфекції. COVID-19 підтвердили у 20 мешканців. 86 контактних осіб перевіряють. Сільський голова переконує, 4 в'їзди в Давидів перекрили, залишили тільки 2. На зауваження, що ми потрапили вільно, відповідає. Може заїхати любий, виїхати любий, але коли він попадає в цей період, про який я вам сказав, з 7 до 10, і з 4, з 16 до 19, попадає також під то, щоб виміряти в нього температуру. Село не є закрите, село відкрите. Але ми обмежуємо заїзди, спілкуємося з громадою, старатися не виходити без потреби. Такий же заклик лунає із гучномовців поліцейського авто. Наполегливо просимо вас неухильно дотримувати правил карантину. За дотриманням порядку стежать патрульні. Люди трохи бачать, що є поліція, і дотримують, вдягають маски, рукавички. За роботу взялись комунальники. Третій день обробляють спецрощинами під'їзди. 23. Стільки випадків COVID-19 підтвердили в Давидові, кажуть у лабораторному центрі. Усі на самоізоляції, нікого не шпиталізували. Це як сімейні вогнища, так і поодинокі випадки. Але першими інфекцію виявили у 3 родинах. Де заразились? Сільський голова каже, багато людей повернулися з-за кордону, із заробітків. Хтось працює у львівських лікарнях, зокрема й тих, де лікують інфікованих. Хоча, за його ж словами, серед недужих тільки одна місцева лікарка. Її шпиталізували ще 22 квітня. Днями мають виписати. Село формально на карантині. Магазини і аптеки працюють, люди, хоч і небагато, але таки блукають вулицями. Місцеві про спалах ніби й чули, але або справді не знають деталей, або не говірки. Я чув, що похворіла, але я не знаю їх. Я не знаю, чесно. Я йду до хати. Вона набрала трошки землі, посадити помідори, йду до хати. Ситуація в Давидові під контролем львівської ОДА і відповідних служб, запевняє очільник області. На сайті ЛОДА йдеться, рух приватного транспорту обмежили віднині з 6 ранку до особливого розпорядження. Буде дозволено в'їзд по 2 дорогах, відповідно до яких будуть перевірятися люди. Якщо людина є в списку, відповідно до прослідування епідвогнища, то вона випускатися з села Давидів не буде. А на в'їзд людей, які не прописані в Давиді, не можна буде їм заїжджати. Як виглядають карантинні мобільні блокпости, ви, зрештою, бачили. Водночас чиновники обіцяють таки перевірити експрес-тестами мешканців, аби зрозуміти реальну картину і встановити джерело занесення вірусу. Ситуацію в Давидові, а також інші найважливіші події, які трапились впродовж цього тижня, у традиційному інтерв'ю на Першому Західному прокоментував голова Львівської облдержадміністрації Максим Козицький. Хотів би перш за все сказати, що відбулося те, що ми чекали 2 роки і не вдавалося 2 урядів завдяки прем'єр-міністру України і кабінету міністрів розблоковане використання коштів польського кредиту, що можуть використовуватись для будівництва переходів і дорожньої інфраструктури при кордоні. Від мене щира подяка Денису Анатольовичу за те, що він справді доклався до того і зробив для Львівської області в тому числі. Також 28 квітня був день працівника швидкої медичної допомоги. Велика подяка людям, які працюють на фронті боротьби з коронавірусом. Велика їм подяка і від себе особисто здоров'я, щастя, добробуту і благополуччя в їхніх сім'ях. І, звичайно, що здоров'я їм, їхнім сім'ям. Відбулися візити в 3 райони області. Це Миколаївський, Сколівський, а також Стрийський. Ми приїхали по лікарнях, подивилися їхнє забезпечення. Також відвідали об'єкти великого будівництва, які йдуть по програмі Державного фонду регіонального розвитку, що будуть фінансуватися з цього фонду. Подивилися стан виконання робіт і спланували самі роботи, щоб об'єкти були здані. Також ви знаєте, що надзвичайна ситуація, яка склалася в селі Давидів під Львовом, розібране епідвогнище. На даний момент 21 чоловік вже підтверджений ПЛР-тестуванням, більше 100 контактних. Селище, на жаль, буде ізольовано на деякий час до проведення повних карантинних заходів і обстеження епідвогнища. Також продовжується експрес-тестування мобільними бригадами, протестовано вже більше 17 тисяч населення у Львівській області. І те, що одна позитивна новина – це справді досягнення
Це ми запроваджуємо проект страхування медичних працівників, які надають допомогу у боротьбі з коронавірусною інфекцією. Відповідно до проекту в області вже ухвалили рішення створити спеціальний страховий фонд. Насамперед, такі виплати отримають ті медики, які інфікувались коронавірусом під час виконання службових обов'язків та шпиталізовані до закладів охорони здоров'я з підтвердженим діагнозом. Відповідно до концепції, кошти на рахунок страхової компанії «Уніка» здебільшого надходитимуть з благодійних внесків. Відтак, поки назвати точні суми виплат чиновники не наважуються. Радник голови Львівської ОДА Андрій Матолич запевнив, ця програма страхування додасть впевненості, спокою та стабільності тим медикам, які щодня ризикують власним життям і здоров'ям. Усі кошти, які будуть закумульовані з благодійних внесків і передані страховій компанії, вони не залишаться на страховій компанії після закінчення карантинних заходів. Всі кошти до останньої гривні будуть розподілені між медиками, які були інфіковані коронавірусною інфекцією. Ринки в Україні вже почали працювати. На офіційному каналі в Телеграм прем'єр-міністр України Денис Шмигаль заявив, що робота продовольчих ринків під час пандемії має регламентуватися чіткими санітарними нормами. Уряд підтримав критерії, розроблені МОЗ та Мінекономіки, які дають змогу ринкам відновити свою діяльність. Чиновники Львівської ратуші одразу після заяви Дениса Шмигаля зібралися на засідання комісії і підтвердили. Ринки таки дозволять відчинити. Щоправда, з дотриманням низки умов. Має відбуватися температурний скринінг працівників ринку, продавців і відвідувачів. Має бути перебування на ринку людина в одягненій масці, в тому числі виготовлені самостійно, але це стосується і продавців, і це стосується відвідувачів. Про динаміку захворювання на COVID-19 в області, а також про будівництво доріг на гірських територіях в інтерв'ю на Першому західному розповів голова Львівської обласної ради Олександр Ганущин. Всупереч тривожним очікуванням, крива пов'язана з коронавірусними хворими, вона не підтверджується. Тобто ми тримаємося на тому самому рівні, на якому були у питаннях, пов'язаних з поширенням COVID-19. І за це велика подяка всім тим, хто на час Великодня, на час вербної неділі офіційно тримали позицію з тим, щоб люди не приходили до церков, як в звиклому режимі вони це робили, щоб люди не приходили на масові святкування, гуляння, оскільки, на жаль, передача вірусу від людини до людини є дуже серйозним викликом для нашої медицини. І поки що, дякувати Богу, нас почули з одного боку люди, з другого боку крива в медичних установах така, як треба. А другий акцент я би хотів зробити за цей тиждень. Ми нарешті дуже серйозно стартували з питаннями, пов'язаними з проектом «Мале Карпатське коло». Це проект, пов'язаний з автошляхами, котрі мають з'єднати гірську Боберку з Хустом і з Вигодою. І в нашому Славську це має бути фактично центр перехрещення цих доріг, а він пішов у життя. Ми оголосили тендер на оборення Боберка. Перші кілометри цього автошляху, котрий ніколи раніше не існував в природі, в цьому році будуть прокладені. І я сподіваюся, що в наступному році всі дороги, котрі відходять цей проект, вони будуть профінансовані або з державного бюджету, або коштом наших міжнародних партнерів. Тому цей тиждень є дуже важливий і поворотний, на мою думку, у питанні карпатських доріг і безпеки на дорогах в Карпатах. Проект «Мале Карпатське коло» розпочали реалізовувати ще 2018-го. 300 кілометрів доріг мають об'єднати Боберку на Львівщині, Хуст на Закарпатті та Долину на Франківщині. Частина з них, саме кільце, це приблизно 100 кілометрів. Не все будуватимуть з нуля, деякі шляхи вже прокладені, однак тут проведуть капітальний ремонт. Останній раз там проект реконструкції і так далі відбувалося років 10-15 тому назад. А проєктування ще відбувалося за часів Радянського Союзу. Якщо ми хочемо рухатися вперед і бути, будемо так казати, інвестиційно привабливими для наших європейських партнерів, ми повинні рухатися вперед і будувати зрозумілі і доступні для них проекти.
Відтак усі дороги планують розширити, обладнати освітлення, а ще прокласти велодоріжки та тротуар, оновити мости, які наразі не в найкращому стані. Найголовніше ж – з'єднати туристичне Славське з не менш цікавим для мандрівників Пилипцем. Подолати відстань між ними автівка зможе напряму за 20 хвилин, тоді як зараз об'їжджає гірський хребет за 1,5 години. І хоча роботи багато, втім перший етап вже майже завершили. Оголосили тендер на прокладення дороги Бореня-Боберка. Уклали понад 30 угод на виготовлення документації. Всі ці роботи ми плануємо завершити в цьому році. І перші дві дороги ми плануємо почати. Ми плануємо почати дорогу в напрямку гірської Боберки, тендер на яку вже оголошений. І ми, власне, плануємо почати тут, в Славській об'єднаній громаді, дорогу, яка має з'єднати Тухлю з Головецьком, так званий один з схилів. Західний схил Тростяну. Будівництво планують розпочати вже цьогоріч. Кошти є. Тепер справа за проєктантами. Вони повинні оцінити складність робіт. Львівська обласна державна адміністрація через державний дорожній фонд виділила на цей рік 200 мільйонів гривень, які ті кошти будуть якраз витрачені на складання проєктно-кошторисної документації, будівництво нових частин доріг і ремонт існуючих. Мале карпатське коло повинне стати зразковим проектом. Його ядро – не просто прокладання асфальту, а розвиток туристичної інфраструктури. Адже аби іноземні інвестори побачили сповна перспективність регіону та його привабливість для мандрівників, вони повинні проїхати зручними шляхами попри усі найкрасивіші туристичні об'єкти. Це Дрогобич. 4 роки тому в маленькому місті задумали втілити в життя великий соціальний проект. Міські посадовці вирішили створити ЦНПП – установу, де міські служби змогли б зібратися разом, аби люди могли отримувати весь перелік потрібних послуг в одному місці. Такий центр, коли людина, приїжджаючи сюди автобусом чи машиною в центр міста, може отримати всі, підкреслюю, всі послуги, є надзвичайно важливим. Враховуючи те, що Дрогобицький район – це 250 тисяч населення, а в радіусі 15 кілометрів від Дрогобича проживає 80% цих людей. Будівлю запланували розмістити в самісінькому центрі міста. На другому поверсі задумали навіть громадський простір для конференцій та майстер-класів. Та звести встигли лише фундамент. Будувати далі засядже з обіцяних на цей рік 14 мільйонів змогли отримати лише 4. Кошти на зведення центру послуг мали перерахувати з Державного фонду регіонального розвитку. Та цьогоріч бюджет скоротили на 30%. Тож комісія Львівської облдержадміністрації, яка розподіляє кошти в області, мала б забрати 30% із 14 мільйонів. Навіть попри урізання, мало б залишитися 10 мільйонів гривень. Принаймні, на це сподівалися в Дрогобичі. Та виділили чомусь лише 4. Нас навіть не поставили до відома, щоб ми могли виступити на комісії і показати аргументовану нашу позицію, висвітлити її. Ми навіть не знали, коли та комісія засідає. І в мене таке враження, що взагалі от чомусь в обласній держадміністрації забули, що існує таке місто Дрогобич. Перший заступник голови Львівської облдержадміністрації Андрій Годик пояснює, про Дрогобич не забули. Просто фінансування з Державного фонду регіонального розвитку розділили за пріоритетністю. Першочергово отримали гроші школи, садочки, а також ті об'єкти, які мають завершити цьогоріч. Станом на 1 січня 2020 року залишкова вартість вказаного об'єкту становила близько 30 мільйонів гривень. Сума співфінансування з місцевих бюджетів лише близько 1 700 000. Той рівень фінансування, який навіть був первинно закладений, не давав можливості вести цей об'єкт в експлуатацію, закінчити основний етап загальнобудівельних робіт. Такої дивної пріоритетності не розуміє депутат Львівської обласної ради Андрій Ковч. На його думку, розподіл мав би бути іншим. Що таке Державний фонд регіонального розвитку? Це є державний бюджет, який поповнюється за рахунок платників податків. В Дрогобичі живе 6% платників податків Львівщини. Відповідно, ці платники податків мають право на отримання з державного бюджету 6% сум, які підлягають розподілу. А 14 мільйонів – це і є приблизно 6% від 200 мільйонів, які отримали з Державного фонду регіонального розвитку для освоєння на Львівщині. Остаточну долю центру послуг у Дрогобичі вирішать вже наступного тижня на засіданні Кабміну, адже саме там мають прийняти остаточне рішення за пропозицією Львівської облдержадміністрації.